Зранку на мітинг «Реквієм», присвячений Дням пам'яті та перемирення і перемозі над нацизмом у Другій світовій війні, запоріжці зібралися на площі Університетській поруч з пам'ятником танковому екіпажу Миколи Яценка. Цей танк проїхав півміста, його обстрілювали, та молоді хлопці не здавалися. На їхню честь встановили пам'ятник у тому місці, де героїчно загинув екіпаж. Танк этот був послан в город в розвідку. І коли підбили этот танк, вот, немцы, он горел уже. Ребята поняли, что, конечно, не выбраться отсюда. Они продолжали дальше по городу уничтожать немцев. Героически погибли. Герой Советского Союза, лейтенант, ему всего было 18 лет. Мітинг «Реквієм» відбувся і біля меморіалу «Летять журавлі». Пам'ятник розташований на місці братської могили, де у роки Другої світової війни розстріляли майже 5 тисяч військовополонених. Сьогодні вшанувати пам'ять загиблих прийшли школярі, вихованці військового ліцею «Захисник» та родичі загиблих. Школярі підготували творчі виступи та висловили подяку загиблим захисникам. Снаряди прилітали і взривались. Змішалась кров'ю чорна земля. Была семья, был дом. Теперь остались совсем одни на свете. Ты и я. Десятки запоріжців зібралися біля пам'ятного знака на бульварі Шевченка. Гранітний монумент, встановлений у 2005 році на честь 60-річчя перемоги, його створив скульптор Борис Чак. На верхівці знаку зображені орден та богиня перемоги Ніка.